Велика Британія створить наступальний кіберпідрозділ для протистояння Росії. Як повідомляє телеканал Sky News, до його складу увійдуть фахівці Центру урядового зв'язку та військові. Загалом до 2000 осіб. Так, влада Великої Британії намагається убезпечити себе від поширення дезінформації, втручання у вибори та спроб підірвати європейські демократичні режими, до яких удається нинішня російська влада за допомогою кібератак. Реалізація задуму обійдеться у 250 мільйонів фунтів.